Підвищена увага до коронавірусу відволікла Закарпаття від інших не менш небезпечних інфекційних хвороб. Так, 8 дітей з Ужгородщини з діагнозом генералізована форма менінгококової інфекції наразі перебувають в обласній клінічній інфекційній лікарні в Ужгороді. Маємо щастя, що вона проходить зараз у легкій формі. Діти знаходяться на стаціонарному лікуванні, всі контакти обстежені вже майже, які не обстежені, вони обстежуються. Так що я думаю, що все буде добре. Ще раз повторюю, що хворий не важкий. Все буде добре. Нагадаємо, перших хворих на менінгіт виявили та шпиталізували ще на початку березня. Лікарі кажуть, після обстеження контактних осіб протягом вихідних до лікарні поступили ще діти. Здебільшого це учні Коритнянської загальноосвітньої школи, але також і інші члени сімей, зокрема й дитина до року. У них різні стадії захворювання залежно від періоду поступлення до лікарні. Проте стан усіх пацієнтів стабільний. Після необхідного лікування дітей випишуть.